Наступний вірш називається «Засуджений, але не переможений». Ей, пасажири, з розбитим вантажем, з кров'ю в кишенях пальто, з золотом у шлунку. Чого ти крутишся на переїздах і дратуєш псів? Чого ти чекаєш на своїх мішках із зібраною провідниками білизною? Чекаю, що колись випадково шлюзи відкриються, і мене винесе звідси в теплу і неторкану безвість, яку так люто охоронять вівчарки. Чекаю, що вони хоча б раз помиляться і залишать без нагляду цей перехід, коридор у нічному повітрі. Ну і що там у твоїх валізах? Що там за підкладкою твого одягу? Там усе, що потрібно, аби ніколи не повертатися назад. Іграшки, які я розгризав, щоб побачити їхні хребти. І фотокартки поетів, чиї очі я виколював від любові та осуду. І чиї вірші, хитрі, мов номери телефонів, я намагався завчити на пам'ять. Там листи братів і жінок, там земля з могил, і сталь фабричних верстатів, і гострі шматки порцеляни, об які я постійно ранив долоні. І дріб'язок, який я вибирав із дароносець у церквах, куди заблідав від холодного дощу. І дитячий одяг, який я збирав по світу, як гербарій. І що ти будеш робити, пасажире, коли вирвешся на той бік? О, я вже про все подбав. Я поселюся найнебезпечнішому з притулки. Я заведу знайомства найганебнішою поганю міста, з найвідомішими скандалістами та співаками. Я торгуватиму взуттям і натхненням, втративши голос, втративши голову, загубивши сум. Я роздягатиму найнедовірливіших жінок у місті. Спрага і мої втомлені пальці робитимуть їх невиліковно легкими. Перепаливши серце, як паровозне вугілля, битимусь і перемагатиму, щоби коли надійде час, забратися куди б подалі, всім віддячивши і всіх обдуривши. Прямо таки усіх, і навіть мене, і навіть тебе, смерте, і навіть тебе.